Міська рада Обухова продовжує влаштовувати майстер-класи народної творчості. Ця славна традиція знаходить багато шанувальників. Ось і 13 листопада до районного центру культури і дозвілля завітало багато людей, серед яких були і молоді, і дорослі. Я дуже рада і щаслива, що багато дітей, тому що це головне, щоб традиції наші вони знали, щоб вони не десь вмирали ці традиції, чи ми майстри між собою ділилися. Головне, щоб знали діти, щоб вміли, навчилися, і дуже добре, що вони хочуть навчатися. І підтвердження тому, що, слава Богу, сьогодні дітей теж багато. Можливо, майстер-класи користуються таким великим попитом, тому що кожного разу майстрині вигадують щось новеньке. Того року Вікторія навчала робити ляльку-мотанку. Цьогорічна лялька була зі справжнього льону. І це ще одна данина традиція в наших пращурів. Це різні матеріали використовували по селах минулих століттях. І це цікавий матеріал, тому що це натуральне волокно. І дуже для фантазії багато тут можна зробити цікавого. Карина Ляшенко пише роботу з історії ляльок-мотанок. Та майстер-класи ніколи не відмовляється відвідувати. І хоча ляльку з льону робила вперше, про властивості таких іграшок вона знає багато. Головне те, що її потрібно робити з гарним настроєм. Тобто, чи ти її робиш з гарним настроєм і подаруєш іншій людині, то їй буде дуже приємно і вона принесе щастя, добро. І ще, що її не потрібно робити, що її не потрібно колоти голкою, тобто це тільки мотець. Майстер-клас проходив у теплій атмосфері, хоча дехто засмучувався через недосконалість своїх робіт. Але майстриня всіх зуміла заспокоїти і всім допомогти, адже вона справжній фахівець своєї справи. Це підтверджує і премія «Трижерелля», яку вона отримала нещодавно. Це дуже важливо. Це друга вже моя премія. Перша була Марія Івана Гнипів. Це премія «Трижерелля» за мистецький вклад. І хоча це не перша премія Вікторії Дяченко, ставлення до неї особливе. Це для кожного майстра і ще раз підтвердження того, що роботи потрібні, що роботи цікаві. І не тільки пересічним відвідувачам, ось зараз виставка у нас закінчилась в музеї, а й фахівцям такого високого рівня. Тому для мене це дуже важливо, приємно і почесно. Вікторія своє покликання знайшла не одразу і познайомилася з ляльками-мотанками не так давно. Я пробувала різними жанрами займатися, і лузоплетення, і малювала, і вишивати намагалася, але нічого мене так не захопилося, а потяг залишився. І 6 років назад так склалося, що я познайомилася з ляльками і узнала, що були такі традиційні ляльки. Можливо, саме так, відвідуючи майстер-класи, хтось із талановитих маленьких і дорослих майстринь знайде своє покликання. Але всі точно знаходять на таких заходах гарний настрій і нові вміння. Мені сподобався сьогодні майстер-клас. Тут було дуже красиво, інтересно. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Барто».